Променева терапія на сучасному обладнанні. Закарпатський протипухлинний центр матиме можливість проводити цю процедуру на більш якісному приладі з високою пропускною здатністю. Апарат лучший по соотношению цена и качество. Для нас, нам этот аппарат даст возможность облучить пациентов до конца года, и Национальная служба здоровья оплатит нам эти услуги, и мы будем иметь возможность приобрести еще один аппарат, заменить старые аппараты и таким образом улучшить качество оказания медицинской помощи. Більше тисячі закарпатців щороку отримують променеву терапію. Наразі у протипухлинному центрі пацієнти проходять таку процедуру на апараті, якому майже 13 років. Цей апарат по строку давності вже потребує значних капіталовкладень і перезарядки апарата, що на сьогоднішній день вартість цієї роботи по заміні джерела буде складати близько 15 мільйонів гривень. Тому доцільності фінансування і перезарядки немає, якщо ми встановлюємо новий апарат, нового типу, нового роботи, і який пришвидшить саму процедуру променевої терапії. Зі слів медиків, нове обладнання значно зменшить час опромінення пацієнта і полегшить роботу медперсоналу. Нам потрібно 20-25 хвилин тільки на саму процедуру опромінення, між тим укласти пацієнта і тим, персонал працює від 6 ранку і поки не закінчимо відпуск останньої процедури, тобто допізна. Апарат Хелсіон дозволяє відпустити дозу таку, як традиційному фракціонуванні ми використовуємо для лікування, на протязі 2 хвилин. Апарат вартістю 60 мільйонів гривень запрацює вже з вересня.